Вітаю тих, хто о цій порі з нами. Материнство – це новий, яскравий і насичений етап життя, коли жінка відчуває сильні позитивні емоції, займаючись вихованням малюка. Поряд з тим, практично кожній другій жінці в декреті знайомий стан депресії, виснаження та розчарування. Ці почуття з'являються поступово, з кожним днем все більше заганяючи в глухий кут. Отож, як навчитися насолоджуватися материнством, говоримо із гостями нашої студії. Сьогодні до нас завітали практичний психолог Вікторія Гуро, а також мами в декретній відпустці Юлія Фомічова та Мар'яна Верховцева. Я щиро вітаю вас. Дякую, що завітали до нас сьогодні. Поговоримо, я думаю, на таку дуже важливу тему, яка актуальна була, є і буде. Звісно ж, не секрет, що поява малюка в сім'ї – це завжди радість для всіх. І цю радість важко приховати. А набагато легше, мабуть, багатьом жінкам вдається приховати як від себе, так і від оточуючих якийсь внутрішній неспокій, можливо, розчарування, апатію і навіть депресію. І хоча кожна жінка усвідомлює, що діти – це радість життя, це квіти життя, як кажуть, але все ж таки в якийсь період, не у всіх, але бувають жінки, у яких з'являються такі період смутку, і навіть ці почуття можуть дуже довгий час бути вірними союзниками її, і навіть, як я вже сказала, заганяти в глухий кут. Чому взагалі такий негативний стан виникає? Ну, мабуть, від перенасичення певними емоціями, і, скоріше за все, це негативні емоції. Тут і, мабуть, зупинимося про ті негативні емоції, які заводять жінку, уже маму або ще майбутню маму, у той самий глухий кут. І що робити, щоб того глухого кута взагалі не було, ну, до цього треба готуватися. Дуже класно, коли майбутня мама або ж жінка, яка готується стати мамою, вона працює над тими всіма емоціями негативними, працює зі страхами, працює зі своїми роздратуванням, можливо, да? Можливо, з іншими якимись негативними станами і почуттями. От у неї є на це час. І тоді класно, коли вже мама входить у процес вагітності і народження дитини без цих негативних почуттів. Але ми всі живі люди і дуже багато побутових моментів, побутове життя дуже насичене, тим більше зараз. Дуже багато мам, які працюють, і тут раптом вау, вагітність. І що тоді робити, да? Як не збитися із шляху професійного і не потрапити у депресивний, апатичний стан, про який ви говорили. На мою думку, як психолога, то цього стану, в принципі, не повинно бути, тому що жінка у вагітності, вона отримує надмірну кількість гормонів радості і щастя, ендорфіни там бурхливо виробляються. Природа подбала про це, так? Так. Ну, для чого? Для того, щоб дитя в утробі мами отримало максимум тієї щасливості, яку потрібно. Для того, щоб формувався здоровий організм, щоб був хороший імунітет і не тільки у мами, а й у дитятка. Ну, не всі вміють робити так, не всі жінки вміють робити так, щоб власне її імунітет, її імунна система працювала на 100% правильно, добре. От, ну і, звісно, поряд завжди щось таке трапляється, от, яке збиває тебе із шляху цього, а я все одно буду радісна. І що би там не сталося, я все одно буду радісна. А тут раптом раз і трапляються якісь такі дива, стресові ситуації, екстремальні ситуації, які просто ну, ніби підніжку таку ставлять для жінки вагітної вже. І тоді, враховуючи те, що стан вагітної, він не завжди передбачуваний, тому що гормональні різні дисбаланси відбуваються. І жінка тоді у процесі цієї вагітності може потрапити в ту саму апатію, про яку ми говорили. От. Незалежно від того, хочеться їй чи не хочеться. От. Бо ситуації і ті обставини, які навколо, інколи бувають і ті люди теж роблять якісь кепські справи. Але якщо жінка емоційно доросла,
то, в принципі, оці всі стресові ситуації, вона на них, можна сказати, не зважає. Або якщо зважає, то зважає адекватно. І, відповідно, тоді немає ніяких негативних почуттів, депресії, апатичної такої штуки у житті. Якщо ми будемо говорити про період вагітності, так от ми з вами напередодні говорили, і ви сказали, що от природа дійсно подбала про жінку, що їй дається 9 місяців, ну, плюс-мінус, коли вона може підготуватися, морально себе підготувати. От чи є якісь конкретні поради, що за ці 9 місяців жінка має усвідомити, навчитися, і як вона себе має підготувати до такої, ну, важливої події в своєму житті? Ну, я думаю, що дівчата далі прокоментують, як вони особисто самі готувалися, да? Бо я так само була мамою двічі, і цей процес був уже давно. Тобто, ну, я можу згадувати там якісь певні моменти, інколи Мар'яна мені допомагає в тому, бо коли час від часу робить пости у соціальних мережах, то я так собі ніби перепроживаю всі ті моменти своєї вагітності і свого народження і виховання оцих перших 3 років однієї доньки і іншої доньки. Для чого ті 9 місяців? На мою думку, для того, щоб просто свідомо, підсвідомо, морально, фізично ми звиклися до того, що будуть зміни незабаром. От-от будуть зміни скрізь, в усіх сферах нашого життя. І для того, щоб в голові ніби розклалися оці пунктики, а що далі будемо робити, ніби склався такий алгоритм дії, що я буду робити, якщо у мене вже буде дитина. От, дається оці 9 місяців. Ну і, звісно, час від часу фантазія жіноча дуже складна штука. І особливо, якщо жінка творча, то тоді та фантазія може заводити реально маму майбутню, вагітну, у ті глухі кути, про які ми говорили на початку. От. І тут так само треба вміти зупиняти оту фантазію і переводити її у якесь творче, продуктивне, корисне русло. Ну, яким чином? Да, в фантазії можуть бути і хвилювання, можуть бути і страхи. А що буде, а раптом в мене не вийде, а раптом там щось іще. Ну, такі мисленнєві ігри, я їх називаю, типу, з питаннями. А що, якщо? Да? Бабуся дуже часто говорила мені, якщо в роті виростуть гриби, да, то в ліс не треба буде ходити. Ми всі знаємо цю фразу. От, то, ну, перше, якщо раптом до мене звертаються з такими якимись страхами, і хвилюваннями, і тривогами, то от, ну, треба навчитися зупиняти оці думки, щоб їх не було. Тому 9 місяців вони не дарма дані, для того, щоб жінка звиклася із думкою, що вона майбутня мама, і у неї з'явиться на руках скоро немовля, за яким треба буде доглядати. От. Ну, а дівчата вже... Скажіть, будь ласка, як проходила ваша вагітність? З якими почуттями ви жили? Адже треба говорити не тільки про жінку, так, що вона там морально готується, але ті почуття, емоції, думки, які є, вони передаються дитині. Так? Як ви переживали цей період? Чи були у вас якісь труднощі? Чи, ну, ти, що змінилося? Я була дуже забобонна. Того, поки не почав рости живіт, я взагалі нікому не казала, що я вагітна, бо це була дуже довгождана дитина. Коли я сказала, я про це пошкодувала, хоч вже не було куди діватися, того, що мене всі почали лякати, як мені буде важко з дитиною. У мене тоді було дуже багато роботи, я старалася про це не думати. Навіть коли лікарі сказали лягти вдома, лежати, вставати, тільки поїсти в туалет, я все одно їх не послухалася і продовжувала працювати. Тому я не скажу, що я зовсім не готувалася. Я читала необхідну літературу, дивилася фільми і так далі. Але я не готувала себе до того, що життя зовсім кардинально зміниться і зміниться в гірший бік. Тому, можливо, вони не змінилися в гірший бік. А от вас люди оточуючі насторожували, що ви в цей момент відчували, що ви думали? Щоб вони... Чи сприймали ви це чи ні? Я хотіла просто, щоб вони помовчали. І все. Вони лякали безсонними ночами, зубами, навіть під час вагітності. А в тебе є токсикоз? Ні, нема. Ну, нічого, ще буде пізній. Пізній теж дуже часто трапляється. А, ти не зможеш працювати, все, 3 роки життя випаде. Наїдайся, бо не зможеш нічого їсти. Буде з усього вернути, а потім в дитини буде алергія. Ну, і так далі. Просто хотілося не зациклюватися взагалі на цьому негативі. І я намагалася від нього відмежуватися взагалі. Ну,
в мене це виходило, в принципі. Дехто досі ображається, з деким я не спілкуюся, але ж зато я щаслива мама в цілому. Головне себе позитивно налаштувати, да. Так? І відчувати, що це всередині. Те, що вигідності стосується, то да. Мар'яно, а у вас? Мені подивилось... Вас не лякали? Ну, мене не лякали, тому що перша моя вагітність взагалі відбулася тоді, коли ще мене оточували люди, які про вагітність нічого не розуміли так само, як і я, бо мені було 20, навіть ще 20 не було. І тому всі взагалі, в принципі, не розуміли, ну, просто Мар'яни, росте живіт, все. Я так само ходила на пари, так само здавала іспити і... Ніхто мене не лякав, але що б мені тут хотілося сказати, коли кажуть, що період вагітності, даний, щоб нам підготуватися, мені здається, готуватися треба набагато раніше, коли вибираєте батька своєї дитини. Це такий один момент. Це найважливіше, мабуть, для дитини. Ну, не знаю, чи найважливіше, можливо, все-таки вибір мами теж немало важливий, але гарний чоловік – це вже 50% успішної вагітності. Для мене, наприклад, важливо було… Якийсь от, як налаштувати не скільки, що себе, о, мені там буде важко, ще щось. Я, приблизно як Юля, теж старалася навпаки від якось, ну, сторонитися тих думок, тому що і в період вагітності я працювала, і вчилася, і потім практично одразу після народження дитини я вливалася періодично в процес роботи і в якесь суспільне життя. Мені навпаки хочеться сказати всім, що це не так, і воно так, в принципі, не є. Мені здається, тут важливо не налаштуватися, а просто вибрати правильний для себе варіант. От якщо Юлі, да, там мені, нам комфортно поєднувати виховання дитини, декретну відпустку з якоюсь активністю, то треба на це і налаштовуватися. А якщо ви хочете бути тільки мамою, і ви відчуваєте, що ви з цим впораєтесь морально, вас не зірве дах, і ви дасте максимально дитині і собі, а не будете ввечері там отак от нервувати через те, що ви не бачите. Да, тоді просто треба зробити правильний вибір і тоді вже готуватися. Да? Або готуватися до того, що вибрати таку роботу, яку ви зможете поєднувати з декретом, або відмовитися від всього, сказати все, ставимо хрест і ось готуємося сидіти вдома, впадати в депресію, але бути мамою на всі 100%. Ну, і посміхатись на дитячих майданчиках. Тому для мене було важливо більше передбачити, там, щоб графік чоловіка співпадав з моїм, там, щоб знайти якусь поміч, няню, бабусю, хто нам допоможе, да, щоб там створити всі умови для дитини, щоб комфортно їй було вдома завжди, десь погратися, доки я можу відволіктися, да, щоб на кухні було безпечно. Ну, такі більше моменти. Тому, да. У нас такі сьогодні позитивні мами. А от ви кажете, що на дитячому майданчику треба завжди посміхатися. От серед ваших знайомих є такі мами, які от постійно переживали, хвилювалися, якісь страхи у них були? Можливо, ви якось допомагали їм, підтримували? Чи ваші оточені всі такі люди просто різні. В мене є подруги, які тільки коли слухають про те, як проходить мій день, теж не все розказую. Вони кажуть, як ти все встигаєш, це ж нереально, ну і так далі. Вони мене чогось жаліють. Хоча я кажу, да, я втомлююся, але це приємна втома, я задоволена собою, ну, готую, ну, свій є мамський тайм-менеджмент, зараз я можу погратися, тоді я можу попрацювати, ну, і так далі. Тому не завжди та схема, яка підходить мені, підходить іншим. Дехто береться за голову і каже, ні, я там все не встигаю, того я там живу з мамою, свекрухою, дідусем і бабусею, щоб займатися тільки дитиною. Ну, і для них не підходить цей темп життя, який там в мене чи в Мар'яни. Тому я не даю порад, оскільки сама не люблю їх слухати, тому і я порад нікому не давала. Да, якщо мама, я бачу, що молода мама в депресії, я можу зробити спробу витягнути її кудись. Але, як правило, вона відмовляється і не розуміє, ну, як можна присвятити взагалі собі час, якщо у тебе дитині всього 2 роки і 8 місяців, наприклад. От, все-таки, можливо, я не фахівець, і тому в мене це не виходить. А може тому, що просто не кожному один і той же рецепт підходить. Дякую. Треба сказати, що багато проблем у нашому житті виникає саме в нашій уяві. Ми там собі щось фантазуємо, придумуємо, когось послухали, комусь повірили. І от виникають такі різні страхи. Якщо ми будемо говорити саме про страхи, то таким одним із найпоширеніших
Я так думаю. Є страх не справитися із роллю матері і не стати хорошою, кращою мамою для своєї дитини. Чому виникають такі страхи? Взагалі, звідки вони беруться? Тобто, яке коріння цих страхів? І як боротися, і, можливо, навіть як не допустити такого, такої думки взагалі? Ну, я думаю, що ті страхи, які виникають уже у дорослому житті, це, скоріше за все, навіяні страхи. Бо страх природній, він десь там в дитинстві залишається, і ну, ми знаємо про нього. От. Але оцей страх, я буду, можливо, буду поганою мамою, або я не справлюся, зачасту багатьом це вселяють, от так як Юля говорила, да? Різні люди є, і їм от ніби там вони ніби розумніші, їм краще, видніше, і вони от точно знають, що це от у тебе буде от саме отак от. І буде тобі складно, і буде тобі тето, і ще там щось. Ну, і звісно, якщо людина дуже чутлива, жінка дуже чутлива, і вона тоді переймається оцими всілякими іншими думками. На зараз дуже класно, що є купа літератури, і можна, якщо ти хочеш рухатися у розвитку власному, то ресурсу дуже багато. Інтернет, журнали, книжки, купа спеціалістів – це все тобі відкрито в доступі. І ти, будь ласка, якщо ти хочеш ставати кращою, у тебе є можливість. На той момент, коли я ходила вагітна і коли я народжувала, цієї всієї інформації ще не було в такому доступі. Інтернет тільки з'являвся. І реально ти, кого більше слухаєш? Тих людей, які вже мають досвід. Це мама, там, тьоті, які вже пережили там певні якісь моменти. І то все одно ж світ змінювався, да? Тоді, коли народжувала моя мама, було інакше. Тоді, коли народжувала я, було інакше. Страх оцей бути хорошою мамою у мене особисто був присутній. І досить довгий період я запитувала себе, якою ж вона повинна бути та мама. От ідеал у мене перед моїми очима був мама-мама, це моя мама, та яка мене виховувала. Але потім з часом, коли з'являється оцей інтернет-ресурс, і ти розумієш, що щось не туди ми ходимо, не те ми робимо і не тому вчимо. І тут приходить момент, коли я в університеті вивчаю педагогіку, і прекрасний автор Сухомлинський говорить, що виховання дитини починається з виховання себе, і оцей момент ти починаєш рухатися і вдосконалювати себе, тобто знищувати усі ті думки зайві, не твої, які тобі засіяли у голову чужі люди, і про страхи в тому числі, що ти чогось будеш поганою мамою. Хто це сказав? Що значить погана і що значить хороша? У кожного своє розуміння. От. Для мене хороша мама – це та, от, про яких дівчата от сидять зараз поруч, то для мене це хороші мами. Тому що вони активні і вони показують всю свою активність, і діти це все бачать, вони переймаються тим самим соціальним життям, навіть ще нічого не розуміючи, але дитина вже в курсі справи, куди треба бігти, де який там договір треба підписувати, чи де там зустрічі з якимись журналістами, чи ще що-небудь. Ну, це все є нормою для мене особисто. Звісно, Мар'яна говорила, не усі так розуміють, не всі це приймають у своєму житті. Хтось говорить, що ні, от мама має бути мама-мама, та яка сидить вдома і турбується тільки про життя дитини. Але тут теж питання, чи це незалежність і чи це не хвороблива любов материнська до дитини, яка потім буде шкодити цій же дитині і не даватиме їй шляху рухатися, підійматися далі. Отут теж питання. Тому зі страхами треба працювати, якщо є бажання і є купа інформації, є багато спеціалістів. Головне просто захотіти щось із цим робити. І дуже часто, коли от до мене приводили мами діток і говорили, ви щось зробіть з дитиною, бо вона боїться. Я навіть організовувала майстер-клас для мам і для донечок. Спеціально от у нас таке дівчаче зібрання було, і ми пропрацьовували страхи дитячі, але, як виявилося, і у дітей були великі-великі здивовані очі, тому що у мам більше страхів, ніж у цих дітей 6-8 років, розумієте? І тут питання тоді, якщо ти стаєш мамою, то, відповідно, твої страхи, їх взагалі не повинно бути. А навіть якщо вони і є, то у тебе має бути вже схема, а що робити далі, якщо раптом там павук, а ти його в дитинстві боялася? Бо дуже багато жінок, які бояться навіть таких маленьких створінь, які, в принципі, нам нічого не робитимуть, шкоди, по крайній мірі. Особливо ті, які живуть у нас в хатах.
чи в квартирах? Є така ще фраза, що треба виховувати не дітей, а виховувати себе. Тоді вони будуть брати приклад з тих, хто любов, їх виховує. І любов звідти ж так само береться. Да? Якщо ми хочемо навчити дитину любити себе, поважати там, тата, маму, бабусь, дідусів, старших сестричок чи менших братиків, ну, інших дітей просто, які гуляють у тебе на галявині, то звідки це береться? Тільки з маминої любові. Якщо мама боїться, то вона не може на повну силу любити, не може на повну силу віддавати ті хороші теплі почуття. Бо у неї страхів більше, ніж інших теплих, радісних моментів. Дякую вам. Ми продовжуємо говорити про страхи. Враховуючи сучасний ритм життя, враховуючи вимоги суспільства і... От зараз у нас є мами, які ведуть такий активний спосіб життя, навіть у декретній відпустці. Говоримо про кар'єру. От для багатьох жінок вони не уявляють, як можна поєднувати кар'єру і материнство. І вони хвилюються про те, що декрет – це 3 роки, як ви говорили, випадає із життя. А як же моя кар'єра, як мій кар'єрний ріст, як моя професійна діяльність і як мені задовольнити свої амбіції? Тобто виникає такий внутрішнє незадоволення, так, що жінка потім не зможе себе реалізувати в професійній діяльності. От які є поради? Якщо от під час декрету жінці не вдається поєднувати і материнство, і кар'єру, от як їй виходити з такої ситуації? Вони всі такі активні. Якщо не виходить, значить не поєднувати. Але, ну, як в мене, я відразу працювала, Надійка народилася, і я через тиждень вже почала працювати, рівно через тиждень. Потім я збільшувала завантаження, і у мене все виходить. І потім, коли виповнилось 1,5 року, я вже зрозуміла, що я починаю не справлятися ніде, але, ну, я не готова була відмовитися ні від виховання дитини там, ні від своєї роботи, бо я її теж люблю. І я розуміла, що я не зможу жити дитячий майданчик додому, там дитячий майданчик додому. Тому, ну, я подбала про те, щоб в мене були помічниці, це хатня робітниця, це няня. Я бачила в собі сили, що я можу більше заробляти, щоб частину грошей сплачувати їм. Але я разом з тим розуміла, що я збожеволюю, якщо я, ну, не працюватиму і займатимуся одноманітною діяльністю, помити посуд, помити горщик, покласти спати, прокинутися і так далі. Вони не так часто у мене бувають, але вони мені дають можливість займатися своєю роботою. Якби мені не потрібна була моя робота, і я цього дуже не хотіла, і вона б не робила мене щасливою, то, мабуть, би я відмовилася від роботи там на певний період часу. Ну, я думаю, що все від жінки залежить. Ну, в принципі, Юля правильно говорить, але тут, мені здається, треба також почати з того, що якщо, ну, треба сказати про те, що взагалі Юля працює журналістом, да? Правильно? Ну, там, на фрілансі, тобто, да? Це треба, якби, важливо жінкам сказати, тому що багато жінок уявляють роботу, це з 8 до 5. І є такі жінки, які такі працюють, да, і в них няня там цілий день. І, ну, да, це є певний дискомфорт психологічний для жінок. Покинути дитину там на весь день, тим паче маленьку, да? Тоді питання, на що ми її народжували, да, цю дитину, щоб її покинути, да? І таке інше. Тому тут перед жінками, знову ж таки, по-перше, стоїть вибір. Зараз дуже багато робіт таких, коли можна працювати дистанційно, вдома, там час від часу, вільний для себе час. І тому, якщо ви ще, наприклад, дівчата, які ще не обрали кар'єру, да, там, от, не знаю, в молодому віці, наприклад, да, стали мамою, в них ще немає роботи якоїсь постійної. Просто можна знайти таку роботу, ну, коли можна підпрацьовувати для якогось, ну, там, самореалізації чи починати щось. Але якщо не поєднується, то однозначно, ну, щось все одно буде страждати. Ну, тобто, коли мене питають, як ти все встигаєш, я думаю, і люба жінка каже, ніяк, я все не встигаю. Да. Да? Тобто, я, наприклад, зараз тут, моя дитина, значить, з іншою людиною, да? Вона мене не бачить, вона там, може, скучає за мною, да? Там в неї, не знаю, травма, або мами вдома немає, або я, наприклад, можу піти з подругою випити каву, і вона мене спитає, як ти все встигаєш. Я скажу, ну, посуду не помила, вдома залишилась посуда грязна, бардак вдома, дитина ходить в діти, не знаю, в чому зараз,
хтось там, баба пішов гуляти з нею, да? Будуть їсти пельмені на вечері. Ну, тобто все одно щось постраждає. Тобто не все зробити нереально, можна зробити все, але тоді точно ні один психолог вже не поможе, бо буде все. Якби. Нервовий зрив. Нервовий зрив просто, да, не потрібно все встигати. Або ж, якщо не нервовий зрив, то тоді з'являється якась хвороба однозначно, яка просто вкладає тебе в ліжко, і ти там лежиш, поки не одужаєш. Поки не вирішиш, що для тебе важливіше. Дитина, да, чи да. Але ж це теж треба усвідомлювати, да, розуміти, чого це так сталося. Бо нервовий зрив, так само і хвороба, вона не нападає на тебе просто так. Плюс до всього, хвороба і дитяча, вона теж не приходить просто так. І якщо дитина не отримує реально маминої уваги і маминої теплоти, і маминого спілкування, тобто вона не отримує базових потреб. І тоді дитячий організм починає страждати. От. Дуже здорово, що є можливість, наприклад, да, у дівчат, бабусі, там, ну, ті люди, які можуть тебе замінити хоча б на якийсь маленький проміжок часу, на оті годину, дві, три. От. Це дуже здорово, що є такий момент. Складніше, звісно, тим дівчатам і тим мамам, у кого немає бабусь, чоловік з ранку і до пізнього вечора на роботі, і мама один на один у закритому приміщенні, то тут мені реально хочеться звернутися до таких мам. Не сидіть і не мовчіть. Повірте, поряд є дуже багато людей, які просто вас не чують, бо ви про це не говорите. Але в будь-якому разі можна звернутися до сусідки, яка живе там знизу, зверху, через забор. Ну, все одно є люди поряд, які можуть тобі допомогти, тільки попросити треба. Просто сказати, що мені важко, я би дуже хотіла кудись там сходити, от, або мені там дуже хочеться на зустріч випускників чи на зустріч одногрупників. Ну, неважливо. Але немає куди от діти. Можна знайти вихід, якщо про це говорити. А якщо сидіти закритою в хаті з дітьми і нудитися, і постійно себе накручувати, що от така печаль, ніхто мене не любить, ніхто до мене не йде на допомогу, нікому я не потрібна. Ну, звісно, тоді і дитині кепсько, і мама себе заводить у той глухий кут, і тоді з депресією, куди рухаємося. Ну, зачасту навіть не до психолога і не до психотерапевта. А ми рухаємося до терапевта лікувати якусь хворобу. І коли вже йде процес лікування медикаментами, то тут трохи порушення відбувається в біохімічній, в організмі. Тому краще за все не рухатися в тому напрямку. Навчитися говорити про свої почуття і про той стан, який є насправді. Да, я додам, наприклад, мені дуже пощастило з подругами. І, ну, коли мені просто треба переключитися, немає можливості, няня зайнята, немає куди діти дитину, я можу сказати, я хочу в салон краси хоча б на 20 хвилин. І в мене завжди вони відгукнуться, а, ну, якщо на це, давай приводь мені. У мене були навіть випадки, що я завела Надійку до подруги на роботу, і я попросилась на півгодини, прийшла через годину, каже, вона не дуже заважала. Вона каже, вона ні, ну шеф мене двічі викликав на нараду. Але нічого страшного, вона нормально з секретаркою погралася. Ну, є люди, які готові прийти на допомогу. Просто, як правило, кожна хоче бути супермамою, все встигати, щоб був начищений посуд, наглажені штанішки, наче дитина була вигуляна два рази, двічі помита підлога і гарні фотки в інстаграмі. О, це дуже важливо. І все. Зараз, але треба зразу народила, вийшла з пологового і сказала собі, супермам не буває, супермам не буває. Там. І все, і намагається задовольняти в першу чергу свої потреби. А тоді дитячі, вони якось автоматично задовольняються, дитина отримує те, що їй потрібно. А не знервовану маму, яка сидить, коли ти вже заснеш. Ну, да, да. Ну, Юля розказує, а в мене були такі моменти, тому що я собі от не дозволяла якісь там салони. І коли ти зараз говориш, то я захоплююся тим, що ти от можеш собі дозволити такі штуки. Просто хоп, завести туди. Ні, у мене ідея була така, що я повинна бути супермамою. Я сама повинна все вміти і з усім справлятися. І були моменти, коли мені, ну, я собі запланувала там щось зробити вдома, а дитина запланувала собі зовсім інше.
І їй треба було не лягати спати, а їй хотілося, щоб я з нею погралася. І у нас конфлікти відбувалися між мною, мамою і моїм дитям. Ну, а потім уже з часом, коли приходить розуміння, тому що я така сама молода була, як і Мар'яна, от і в 21 рік народила, знала так, як мама мені говорила. І цей процес виховання, вона мені ніби посил такий робила, що отак треба робити, отак треба робити. А воно не виходило, бо мені хотілося реалізовуватися самій в якійсь іншій сфері, не тільки в материнській. От. І все одно я знаходила можливість щось читати, в'язати, шити. Та, страждала кухня, страждав побут у квартирі, але тим не менше я це робила для того, щоб задовольнити свою потребу якусь, да, і стати трішечки вільнішою, щасливішою, радіснішою. Бо від цього залежала атмосфера емоційна вдома. Не від помитого посуду, і не від поглажених штанців, і не від прибраного одягу, чи порозвішеного, чи поглаженої там простирадли. І не від цього залежить атмосфера, а залежить від внутрішнього стану жінки. Тому, дівчата, кидайте побутові штуки і гайда у спа-салони, або просто на відпочинок у парк із подругами. Треба не забувати про себе. В першу чергу думати про себе. І робити себе щасливою. Не ждати, що це хтось зробить зовні. Можуть допомогти, але все в руках якби наших. А от у вас перша декретна відпустка переросла в другу, подвійну, так? Да, да. Чи були у вас якісь проблеми? От для таких жінок, які виховують двох маленьких дітей, от що би їм порадили? Які у вас виникали внутрішні дисгармонії? Знаєте, як дуже часто говорили, це так добре, це так класно, зразу, одним махом, не буду кривити душою, так як є, от так як говорили. Бо один рік і 8 місяців, і я себе налаштовувала, це ж не рік і два, бо у моєї хрещеної рік і 2 місяці між дівчатками різниця, а у мене вже цілих 8 місяців було. Тобто дитина вже аж на цілих, 6 місяців старша, і вона вже трохи розумніша. Більше знає, але реально були складні моменти дуже. Я зараз з посмішкою це говорю. Були плачі, були істерики, я не знала, що робити. Мама приходила на допомогу, якось рятувала там мене, щоб я побула просто я і вагітність моя з другою дитиною, а старша донька відправлялася до бабусі або просто там десь гуляла. Насправді, отака декрет в декреті, він дуже складний і для мами, і взагалі для родини, і для дітей, для самих дуже складний. І у мене подруга телефонувала, мабуть, десь із місяця 3 чи 4, може, тому, і говорила, що мені робить, у нас просто вдома стрес, якийсь такий шаленство, просто всі один на одного кричать, сваряться, 2 старших дітей і маленька 3-я, яка народилася, дівчинка, і каже, я не розумію, що робиться із цими дітьми і як мені вчинити. Кажу, уяви, що у вас у всіх стрес просто, коли корабель тоне, або коли самоліт там падає додолу, і всі люди в шоці. Так от родина реально в шоці перебуває. Я перебувала так само в тому шоці, але тим не менше мені моя Оля дуже потім допомагала, бо вона якось включила в собі дорослу дівчинку, не те, що там їй було 2, вона допомагала мені, подавала там, як залучити, як зробити так, щоб мамі було простіше. Да? Навчити в процесі гри старшу дитину, хоча наскільки вона там старша. Вона тут нещодавно так само просила молока, а тут уже вона має мені допомагати. Чого це? Вона так само потребує тієї самої уваги. Але були моменти такі дружби, любові і захоплення, що ця дитина, вона щось ще може мені навіть допомогти, подати, принести. Були навпаки ситуації, коли вона просила, а можна я теж памперс діну, бо вже якби вона не знала, що це. Дуже класно допомагають такі позитивні моменти, коли ти згадуєш про це процес. Як це відбувалося колись потім. У мене мій найкращий помічник був, це була моя мама, мабуть.
і сестра чоловіка, яка була правою і лівою рукою. І я їй за це дуже вдячна, що вона в певний проміжок мого життя, нашого життя спільного, вона була поруч і давала мені можливість, от, ну, була ніби нянею. І я тоді могла рухатися. Я займалася страховим бізнесом, вчилася у страховій школі, займалася підприємницькою діяльністю. Тобто, ну, я коли відчула, що є людина, на яку можна покластися, і вона одним оком пригляне за моїми дітьми, все. І тут моя активність соціальна почала рухатися в гору. І, не було часу ждати, так? Звісно, да, ну, не було. І це дуже добре, коли жінка отак знаходить для себе якісь такі рухи, жіночі, чи то в іншій якійсь групі інших людей, або таких самих мам-однодумців, і вони придумають собі якусь таку клубну зустріч один раз на тиждень, і це, ну, просто такий терапевтичний розвантажуючий процес, він має бути. Не просто посидіти на лавці, випити пива, поплювати насіння і поговорити, ну, там, пообговорювати сусідок чи сусідів, чи чоловіків, хто хороший, хто поганий. Ні, отут іде конкретна витрата енергії, негативне русло. А от коли збираються вкупі і обговорюють якусь соціальну проблему, а давайте зберемося і будемо допомагати комусь там. Або от у мене така ідея, хочу створити там майданчик для наших дітей, давайте будемо створювати разом. О, все, продуктивна енергія, яка буде примножувати хороші емоції. Ми сьогодні постійно говорили про підтримку, говорили про те, що треба обирати хороших, правильних чоловіків, на яких можна покластися. Але оскільки ми говоримо про різні проблеми, які можуть виникати в сім'ї, якщо ми будемо говорити про, ну, буває так, що чоловік вважає, що жінка в декреті, в неї багато часу на себе, вона відпочиває, бо вона ж вдома, а він працює там зранку до вечора, і він приходить додому і чекає, що жінка така радісна, повна сил, енергії, із ідеально прибраною кімнатою і смачно приготованою вечерею, але не завжди він це бачить, коли приходить додому. Так, і в нього виникає якісь, ну, такі теж внутрішні незадоволення, що до нього стали по-іншому відноситись, що він вже заслуговує на ту саму увагу, яка була до цього. От що б можна порадити в такій ситуації чоловікам? Як їм зрозуміти жінку? І як чоловік має допомагати жінці? Ти бачиш реакцію зараз. Це от у нас бунт. І в мене, як у мами, і як у жінки, і як у психолога. Ну, не те, що бунт, а зразу, яка порада має бути. По-перше, люди, які вирішують одружитися або вирішують зробити так, щоб у їхньому житті з'явилася дитинка, вони, по ідеї, мають ці всі процеси обговорювати до, щоб не було потім дуже боляче, то про ці всі моменти побутові дуже класно, коли є процес спілкування. Комунікація, вона ніким не заборонена. Вона повинна бути, і вона повинна бути, навіть, може, і надміру багато її повинно бути. Особливо от в молодих людей, які не знають, що таке бути в шлюбі, не знають, як це виховувати дитину, і не знають, як це мати дитину. От. Тому інформація Google нам в допомогу, як то кажуть, да, не можеш знайти сам інформацію, звернися до спеціаліста. От. Але, ну, як говорять, вчаться на своїх помилках. Да? От. І коли от ти проговорювала про чоловіка, у якого там якісь думки виникають, то в мене зразу враження, а він емоційно дорослий вже бути батьком. Чи йому самому ще не вистачає отієї материнської любові і підтримки? Ну, то тут питання не до жінки, а питання до чоловіка. І якщо чоловікові хочеться отого материнського, то він повинен звернутися до своєї мами отримати це. Бо він уже... Вони всі це розуміють, і вони шукають проблему в комусь іншому. То тут порада, да, звернутися до психолога. Все ж таки, говоримо про підтримку. Підтримка, яку можуть надати рідні, можуть надати чоловіки. Не завжди жінка сама просить, ми про це говорили, mm-hmm. що їй треба допомога. Як рідні мають давати знати, що вони хочуть допомогти? Тобто, яку допомогу вони можуть надати? Як правильно це сказати жінці?
Ну, Юля тільки що проговорила, коли їй важко, то вона свистить, да? Усім розказує, дзвонить на телефон, пише у соціальних мережах і кричить просто, що мені важко. За Мар'яною дуже легко. Батьки взагалі вже, мабуть, скоро трубку просто не піднімали. Вони вже знають, що я... Просто так не дзвоню. Спитати, як діла. Якщо мама хоче бути ідеальною і вона не звикла просити допомогу, то як рідні мають пропонувати їй цю допомогу? По-перше, якщо мами нас такі мами, які хочуть бути ідеальними мамами, нас зараз слухають, то скажу, що ідеальних людей і ідеального у цьому світі немає і не буде. Намагатися бути хорошою у своєму розумінні, так як я його розумію, треба, звісно, да, покращувати якісь певні свої навички, вміння, створювати якусь кращу атмосферу навколо себе. Але ідеальних не буває людей. І ви не ідеальні, і діти ваші не будуть ідеальними. І це є нормально, це є так, як є. Але як робити так, щоб цій мамі, яка дуже хоче бути ідеальною, батьки змогли допомогти? Просто запитувати, а що тобі треба допомогти? Бо, типу, та вона мовчить, значить їй нічого не треба. Ні, отут цей номер не проходить. Якщо вже є мама і є дитятко, а у батьків є вільний час, наприклад, то логічно просто підійти, бо це так само ваша дитина залишається вашою дитиною, і просто запитати, у чому я можу бути тобі корисним. Сходить на базар, не знаю, принести води, давай ти підеш з ними погуляєш, бо інколи і так хочеться просто побути з дітьми на один, щоб ніяких інших побутових проблем не було. Щоб не треба було думати, що треба зварити борщ, там посмажити рибу якусь, попрати, а потім його ще й висушити треба, щоб оцього навіть не було. Просто побутові моменти можна брати на себе комусь іншому, наприклад, якщо мамі комфортно з дітьми побути мамою. От. Ну, а дівчата, може, від себе додадуть, яким чином до них, може, там, ну, я ніколи до Юлі не писала і не дзвонила, а як я можу тобі бути корисною? Юль, пробачу. Ну, все залежить, знову, як Мар'яна казала, ну, все залежить від оточення, яке ти сформував навколо себе ще до того, як з'явилася дитина. Ну, всяке буває, в мене бувало, гордість не дозволяє, бо я розумію, що, ну, важко різався зуб, мені соромно було певний період часу просити до мене когось прийти, бо в квартирі було не прибрано, однокімнатці було не заслане ліжко елементарно. Я була зачухана 4 дні з нечищеними зубами, ну, і мені було дуже соромно показатися на очі. Але, ну, наприклад, моя подруга, я їй кажу, я вже добу нічого не їла і не ходила в туалет, бо зуб ріжеться, це капець. І просто, ну, це я написала ввечері, а вранці вона мені пише смс-ку. В тебе під дверима вареники, та-да-да-да-да-да, це вже готова їжа, бери, поки теплі. Вона розуміла, що мені соромно відчинити двері, і вона просто це залишила під дверима перед тим, як їхала на роботу. Ну, чоловік, коли бачить, що я замучена, він каже, можеш не готувати їсти, ми сьогодні йдемо в кафе. Ну, бо він знає, що я і так не виспалась, дитина прокидалась кожні 5 хвилин, і я просто не готова. Я готова вбити когось, але явно не готувати борщ. Ну, і ми їдемо кудись. В мене, ну, бабуся у нас така, яка каже, а зараз, дітки, побудьте удвох, а я пішла гуляти з Надійкою. Ну, нехай це буде 40 хвилин, коли ми можемо просто посидіти удвох. Але, ну, люди відчувають те, що тобі потрібна допомога, і допомагають. А якщо вони не відчувають, що тобі потрібна допомога, і тільки роблять зауваження, там, ой, ти, так, наводять, ти да, такий да, поганий да. вигляд маєш, мабуть, чоловік від тебе піде скоро, говорила мені одна подруга. То ясно, все в чорний список, і все, ну, треба теж відфільтровувати. Да, те, треба старатися, щоб навколо було здорове оточення, бо є люди, які можуть просто труїти твоє життя, а є ті, які прийдуть на допомогу. І їм не треба натякати про те, що тобі потрібна допомога. Вони, ну, вони знають, швидше за все, коли вони мене питають, чим допомогти, я кажу, нічого, я справляюсь. Вони, ну, зроблять те щось посильне, що вони можуть зробити. Ну, навіть якщо вони беруть мене і дитину, своїх дітей, сядять в машину і везуть нас на
на пікнік на весь день, це вже допомога. Бо там є дитина на свіжому повітрі, і вони її трошки позабавляють, і вона з іншими дітками пограється, це вже допомога є. Що робиться з мамою тоді, да? Вона відключається від побутових проблем, да. Вона не бачить те, що в квартирі не прибрано, просто розвантажує це емоційно. Посуд не митий вже 2 тижні. Та не то, дрібниці. Ну, так. За якими ознаками можна зрозуміти, що жінка вже не справляється зі своїм емоційним станом негативним, що їй не допомагають поради рідних, підтримка чоловіка, mm-hmm. тобто от вона вже повністю в цьому негативному стані і що їй треба звернутися до спеціаліста? Ви говорите зараз про симптоми конкретні, да, які можуть наштовхнути жінку звернутися по допомогу, бо можуть бути інші страшні навіть випадки. Так, вона сама не може вийти з цього стану. Ну, про симптоми, от ми говорили найперше роздратування, да? Якщо ми говоримо про роздратування, воно може бути ось таким от активним, коли ми про це всьому світові говоримо от своїм настроєм, своїми діями, да? Летять пелюшки в різні боки, розкидаються речі, ми що в народі говорять, психуємо. Да? Негативно проявляємо, даємо вихід негативним емоціям, які сидять у нас. Є інший вихід – не показувати, а все в собі тримати. Да? Є активна агресія, є пасивна агресія, та, яка аутоагресія, яка направлена на нас всередину. І оця аутоагресія, вона є руйнівною, деструктивною дуже для організму будь-якої людини. Неважливо, це жінка, чи це чоловік, чи це мама, чи майбутня мама, чи це доросла людина по віку, чи це просто дитина. От. Будь-які емоції, які ми стримуємо і не даємо їм виходу, вони нас руйнують із середини. Тому не треба мовчати, треба про це говорити, що мені печально, мені сумно, заявляти про свої відчуття і про те, що ми на зараз, на даний момент переживаємо, які емоції. От, хороші, радісні, добре, це все всі помічають. А от коли нам сумно і печаль така просто давить, і ти не знаєш, не можеш, хочеш від чоловіка отримати щось, але мовчиш, а він не розуміє, в чому справа, бо ти просто мовчиш, бо ну, не навчили тебе говорити. Можливо. Або був якийсь період у житті, коли тобі постійно говорили не можна, неправильно, не гарно, будь скромною, і ще там, ну, таких багато випадків. От. Наступний симптом – це коли страждає тіло, прямо тіло вже говорить про те, що є якась проблема, починають боліти плечі, починають боліти руки, ноги, шлунково-кишковий тракт починає страждати. Ну і отут оце симптом найперший, якщо вже фізично ми починаємо почуватися недобре, це говорить про те, що треба зупинитися, взяти паузу, поїхати у відпустку, забрати дітей і виїхати з тієї квартири, хоча б отако один раз на пікнік, один в день, не знаю, до води чи до лісу, чи просто забрати і поїхати до подружки десь в інше місто, якщо є така можливість. Треба змінювати ту ситуацію і ту обстановку, в якій ти є, для того, щоб прийшла інша думка, інше розуміння, інше бачення, що той світ, в якому ти на даний момент живеш і погано себе почуваєш, він має змінюватися. От. Це як от, у будинку, де, який не прибирають, не прибирають, не прибирають, не прибирають, починає там все лущитися, падати, відклеюватися. Запустили, називається. То з організмом жінки та сама штука. Тому не варто. Так, реагувати вчасно. Починає боліти голова, і часто починає боліти голова, значить, треба подумати, сісти, випити чашку чаю і просто зануритися в собі, знайти відповідь, а чого вона так часто болить. Можливо, там багато думок зайвих, можливо, є переживання і хвилювання, бо завжди біль – це страх. Якщо ми переживаємо якийсь біль або відчуваємо, то це емоція страху. Знову ж таки, ми йдемо до тієї думки, що зовнішній світ є відображенням нашого внутрішнього світу. Так? Те, що ми там відчуваємо, те і бачимо навколо. І хтось декрет сприймає як щось таке страшне і з купою проблем і так далі. А хтось навпаки бачить, що це період, коли можна щось переусвідомити, можна чомусь новому навчитися, можливо, там спланувати своє подальше життя і навіть там, наприклад, в кар'єрі, і зайнятися чимось, продукувати якісь нові ідеї. На вашу думку, як цей час можна провести з користю?
Дівчата, говоріть, бо у вас є досвід. Я помітила, да, що я з появою дитини почала набагато швидше працювати, ефективніше і продуктивніше. Ну, бо є заради чого швидше виконати роботу і якісніше, щоб її не переробляти, не дай Боже. От, я знаю, в мене є приятелька, яка взагалі, ну, вирішила отримувати іншу освіту, бо сидячи з дитиною, ну, так вдома, вона багато думала, гуляла і зрозуміла, що вона до появи дитини займалася не тим в житті, чим вона хотіла. Ще до себе. Ну, я додам, це з приводу того, от як ми можемо в декретній відпустці знаходити себе нову. Юля нещодавно видала книжку власну. Відповідно, це просто мега-приклад для тих жінок, які сидять і о, який кошмар, я в декретній відпустці, а вони там всі щось роблять, гуляють, ходять, розвиваються, вчаться, а я, значить, з цими пелюшками. Це не завада, якщо є бажання. Так, якщо є бажання, ну, крім того, що бажання, вони швидше втілюються, оскільки дитина дає, ну, величезний заряд енергії і натхнення. Коли дитина починає дратувати, я телефоную няні, йду в кафе, беру собі келих вина, сижу, дивлюся в вікно і випиваю його. Ну, буває, інколи дивлюся цей час у вікно, а інколи говорю по телефону з подругою. Я переключилася і все. Ну, будь-яку енергію можна в щось, хвилин, да, да, щось спрямувати. Да. І мені здається, що дитина навпаки не забирає енергію, а її дає. Да. І головне її правильно використати. Можна її використати в негативі, а можна, ну, перевести в здійснення своїх мрій і бажань. Це вибір, так? Да. Що ми обираємо? Я впевнена, що якби в мене, так би не народилася Надійка, то я би ніколи не почала писати, хоча про це давно мріяла. А так, мені здається, що це завдяки це цій такий маленькій музі. Народження дитини – це є стрес, але позитивний стрес. І, відповідно, людина в стресовому стані, вона виробляються якісь там інші речовини, які тебе спонукають до певних дій. Ну, що таке стрес, ніби там багато страху може бути, да? Або справлюсь, або не справлюсь. Тікати чи нападати, що робити? І от кожен вибирає свій шлях. Хтось тікає і занурюється, от як равлик у хатинку свою, а хтось навпаки виповзає з тієї хатинки і починає рухатися, починає досягати, розквітати, відкриваються інші таланти, тому що бути мамою – це талант, даний нам від Бога з народження. От. І талановитими мамами можуть бути всі. Головне просто вірити в себе і любити себе такою, яка ти є насправді от сьогодні, в даний момент. Для цього варто хоча б подивитися, як тебе любить твоя дитина. І тоді можна гори звернути. Дитині однаково, яка мама, зачухана чи не зачухана, з почищеними зубами чи з накрашеними віями, їй однаково. Їй просто треба, щоб мама була поруч, щоб віддавала оте тепло, обнімала, цьомала, гладила по голівці, бо для дитини це важливо, а не те, як зовні. Це вже коли дорослі, то да, вони вже говорять, роблять зауваження якісь там певні. А коли маленькі, то їм однаково, прибрано у хаті чи не прибрано. Ну, мені, наприклад, хотілося б сказати, що коли ми кажемо, от скоро провести декрет, ну, я взагалі зараз оце дівчат слухаю і себе теж. І думаю, що ми трошки, ну, не те, щоб неправильно говоримо, але є жінки, які дійсно не ведуть активний соціальний спосіб життя таких, да? І в цьому немає нічого поганого. І я особисто, наприклад, вже зараз, ну, тобто, коли в мене перший декрет був, це взагалі в мене було студентське життя. У мене тоді не було особливого вибору, я вчилася. І 50, можливо, більше відсотків моєї уваги, вони належали навчанню. А от уже другий раз в мене є вибір. Да? Я, наприклад, можу взагалі не працювати, в принципі, ну, скажімо так, фінансово. Да? Я незалежна від цього. Я можу відмовитися від роботи для своїх дітей. Але я собі змогла знайти варіант, баланс, та? Тобто я можу собі це дозволити, і мені це хочеться. Тобто я маю можливість фінансову і свідомо, да, іду на те, що залишаю дитину на батьків, якщо вони можуть, чи на няню, якщо є така також можливість і бажання, тому що є люди, в яких є така можливість, але вони не наважуються на це. Це для них якийсь такий дискомфорт. І тому, і це добре, що мені так вдається, да? Бо якби я не працювала, для мене це, ну, неприємно.
Але я хочу узагальнити. Тобто треба бути завжди собою, да, прислухатися до свого внутрішнього голосу треба і в усіх ситуаціях шукати позитив. Да. Дівчата, я дуже дякую вам за такі цінні поради. Я впевнена, що вони допоможуть мамам, які дивляться нас, і от вони зарядяться отою енергетикою позитивною, яку ви випромінюєте. Дякую вам. Шановні глядачі, підтримуйте один одного, насолоджуйтесь материнством і хай ваше сімейне життя буде сповнене атмосферою турботи, любові та розуміння. До нових зустрічей!